на голову ніхто не кидає. Сім Oh, thank обрисує. you. I need this because we have very hot weather. In my flat Переслати. А ще в нас тут дуже любить пончик ставить дівчинку негра. Щось сказала, якщо мене із-за кого це може бути? Господи. Якщо зараз мене заблочать? Да, ось за ото слово дівчинку, що ти сказала, я також про це подумала. Все, підемо на другий аккаунт. Що зробити тоді? Хто Пончик? Пончик – це мій братик. Почекай, він не знає пончика? Навірно, Автобус ні. записав, хто пончик? Запитав. Да. Да. Получається, автобус не знає пончика. Якби пончик з тобою дуже багато, і пончика знають всі. Це Да, вже Пончик со показник. мною вже дуже давно. Да, це показник, що ця людина не сиділа в тебе взагалі багато, якщо вона не знає пончика. Це, ну, бляха-муха, пончика знають всі. Да, автобус, ви навіть не знати були Пончика, якщо ви Він так знає всіх це Лєру, ти ж знаєте. типу, тобі тут пише про Лєру, там, ну, він міг прочитати там в чаті, там, ну, про сеструху, там, а пончик кожен день з тобою. Да, Пончик кожен день зі мною. І це таке запам'ятаючеся, і це прям тепер думай, ну, що це за людина, яка пончика не знає, значить, скільки вона до тебе заходила один раз, або не сиділа не в тебе, а в когось іншого і слухала розмову, коли не бачила Це чату. може бути, Настя, ти взагалі Шерлок Холмс, я не можу, ти така класна, ти прокур... Ну, і де ти повинна Женетка пише, була як робити в у Пончика, він прокуратурі. легенда. Пончик, ти легенда! Пончик там в шоці, зараз таки, знаєш, типу корона така. Фу-фу-фу, я легенда! Должна подрастати. Точно що? Так Пончик зараз не підписаний як Пончик, привіт. Ну і що, він, його ім'я повинні всі знати. Ні, да, він питає, хто такий Пончик, в смислі, ну. Він би міг написати, так пончика тут нема, чи ще щось. Ну, він не знає, хто такий пончик. Каже, тепер дивись, Карі, мені сказав, що тут в ефірі. Перевіримо, мала. Перевіримо, давай, скажи тут в ефірі. Ну, давай, не треба нас на понти брати. Не на нас тут на понти брати. Давайте перевіримо, що ж ми хочемо знати. А то вже другу годину приділяється увага, лише Ну так, непонятно. мене вже саму це трохи починає роздражати, тому що приділяється увага дуже сильно одній людині. Треба потроху вже знижувати. Темпи. Пончика, ти Треба сама в шоці, як не знати пончика. кидати трохи ці темпи і Пончик за балакати давним-давно не за щось пончика, його своє. ще всі пончиком називають. Ой, Аббас, it's very difficult. It's very difficult. Перевіримо обов'язково. А ну який? Що який? Давай вже пише, нехай, що він ламається, як не знаю що. Як тюлочка, не знаю, на першому побаченні. Настя, ти дивися дуже з цей. Я нічого такого не сказала. Чого Карішку не взяла на море? Не хоче вона на море. Не хочеш поїхати? А, коли в мене буде відпуск. Хоча можна і не лише відпуск. Хочеш поїхати на 3 дні в Одесу до Ані Тайлер? Вона запрошує. Коли? Та можна будь-який час. А А ти, вона до живе речі, типа пі сюди сама? глянула? Ти пі сюди глянула чи ні? Бля. Ну, у мене вроді ж поки інтернет нормально грузить, зараз глянемо. Жди. А до мене на Чи, Дніпро ладно, прийде подожди, давай потім. минута 30 пройде, я гляну. Дімасик, до вас ніхто не хоче. Тому Ти що так ви кажеш, бабник. ти того глянула, типа, знаєш, типа Настя мені свого притюна скинула. А що? А що ви А там? представте, от ми родились, роди дитину, а дитина родиться за якимсь отростком. І цей отросток буде як притюн. Там, де тьотя хоче дядю. Тьотя хоче Тетя дядю. хоче дядю. Априля не бачила це відео, цього Яке? подарунку. В бабайки, який подарунок дарували, вже заблоковано то відео. 18+. А Тому що що, що, Каріні щось що? скидати, вона це, от, то треба хоч інколи заходити і дивитися, що тобі люди скидають. Там було дуже цікаве відео з подарунком, з байкиним. Інтимний подарунок. А я Настя, я ж подарунок. просто в ТікТоку не сиджу, не сиджу за чат, я не дивлюся, хто мені що пише. Hello, how are you? А треба хоч інколи дивитись.
От бачиш, та ніж як жизнь влаштована, ніби і знайомі, а люди кажуть чужі. Так, давайте вже не ламайте, скажіть, як є. Ні. Я не знаю, як до вас звертатися, ну дивіться, подождіть, подождіть. Я не вважаю, може, ми давно знайомі. Все ж може бути. До мене заходив повністю там полтавчанин. Він у мене повністю сидів, ще як я починала вести TikTok, потім він не заходив, опять до мене зайшов, був півроку назад, почав мені писати. Я його так само не вспомнила, потім він мені почав. Шон, thank you, my friend. І типа, блін, і так само ви. Може, ви в мене сиділи раніше, просто Це нагадайте себе і все. І я я не зразу, чув. може, згадаю, хто ви. Може, ви мій, блін, кумір. Навіть не скажу нагадайте. Одне діло, якщо б він так був і був підписаний, і ти забула, але я думаю, що людина в тебе сиділа багато, ти б не забула. А якщо людина переіменувалась, як ти можеш згадати? Ми не екстрасенси. Ну да, якщо І переіменувалась тоді нас людина. бачите, ми переіменувалися, он Каріна, ви її побачили і розумієте, що це Каріна. А коли до мене також заходить хлопчик і взагалі ось, ну, переіменований, ти спілкується зі мною, спілкується, а потім виясняється, що він переіменувався. І А, ха-ха-ха, та це знаєш, ніхто ти мене не казала, що він вспомнив. кожен ще часто міняє ніки, і ти взагалі хер гадаєш, хто це до тебе, Ну і потім, чиновень чому ти дивиться мене не чи ні. вспомнила? Як можна тебе згадати ось по чому? Якщо не ім'я, не фотка, нічого не співпадає, ну в сенсі. Ну да. Авто, ми не можемо знати, хто. Може, напишіть своє ім'я, не Так, знаю не там. треба ось цю інтригу робити, напишіть, як є, і все. Поставте Бо фотку на заставку. воно прикольно, час, два, день, два, три, а потім набридає, і ти думаєш, блін, якийсь бред. Це так. ТЦК. Ну, а може ви ТЦК? Ой, кстати, це мені ж перший раз вінок подарили. Я, кстати, за це й думала. Чому мені, думаю, так ніхто вінки не дарить? Поцілунчики кидають, а вінок чого ви починаєте? Хоче, не треба. Ну, не будемо, правильно. Людина, може, не хоче цей розкривати карти. Може, це така рольова ігра в нас. My electricity off 15 minutes ago. But now I have my mobile connection. But I Скажи, ти think довго піде it's її little time. дудку будеш плясати? Now it's very bad situation. Так а в We don't have чому? electricity. Це ж, пойміть, ну 7 блін, ну це hours всі так after we вважають. have Ну, two. пойміть, я вас не можу знати. Може, ви підписані були там, не знаю, Антон вас, наприклад, звати. І я вас, може, ви Антон, я вас знаю, ви мене сиділи кожен день. І тут ви переіменували, стали автобусом, авто. Ну я ж не можу знати. Я не заходжу в TikTok. У мене немає зараз, не можу глянути. Чи я з вами переписувалась про щось чи ні. Я не можу цього всього знати. Я не знаю, хто ви. У вас немає фотографії. Сергій може дуже звати. Откуди я можу знати, хто ви? Настя правильно каже. До неї так само заходила людина, і вона постійно переіменовується. І вона думає, що це якась нова людина, а це на самом ділі одна.